Миколо, привіт. Сьогодні для Шахтаря повернулася Ліга Чемпіонів. Наскільки взагалі задоволені таким стартом? Ну, не можу сказати, що прям задоволені, але якщо брати усю гру як в цілому, то, напевно, результат закономірний. Не можу сказати, що там взагалі-то 0-0, напевно, непоганий старт в Лігі Чемпіонів, але хотілося б, звичайно, перемогти. Чого, на твою думку, не вистачило для перемоги? Та що ти можеш сказати після того моменту, коли команда не реалізувала пенальті, чи відчувався емоційний спад? Це Ліга Чемпіонів, тут не може бути спаду. А я вважаю, що нам сьогодні трохи плани змінила погода, і потрібно було мінятися прямо в середині гри, тому і трошки така нервозна гра видалась. Багато було довгих м'ячів. Після матчу ти отримав приємну особисту нагороду. Що ця нагорода значить для тебе? Та чи вперше для тебе це, чи вже колись отримував? Вперше, дуже приємно, не очікував. Дякую всім за підтримку. Які емоції у тебе від цього? Ну, звичайно, класно, класно, коли ти отримуєш такі нагороди, але краще ми б сьогодні перемогли. Поки що зарано щось прогнозувати, тому ми не будемо робити прогнози, але все ж таки, як ти розцінюєш шанси Шахтаря в цій Лізі Чемпіонів? Потрапити як мінімум у ті 24 команди, які борються за плей-офф. Дякуємо тобі. Будь ласка.